Привіт. От так, мальки вже наші підросли буквально за, ну, не знаю, може максимум 2 тижні. Але от вони вже такі похожі навіть на сомики з тих головастиків, що були раніше. Ну, ви так бачите, коротше, воду ми їх тримали в акваріумі. Вже як ми ту воду не міняємо хоч кожен день, все одно вони вже, напевно, мають відходів більше, ніж ми встигаємо їх чистити. Того сьогодні ми їх переселяємо вже в УЗВ, мальків всіх. От, ну і така порада, що як нам сказали теж спеціалісти, сьогодні ми їх не кормили цілий день, бо в якому разі не можна переселяти на повний шлунок, буде дуже великий падеж. Так от вони зараз нас голодні, і готовий для них бак Єврокуб, і сьогодні вони приїдуть в друге місце. От, так що от така порада, якщо переселяємо мальків, не кормити цілий день. Якщо була вам цікава, буду радий. Все, пока. Підписуйтесь на канал, що буде цікаво знати, ще буду розказувати. Пока. Переселяю мальків в УЗВ. Класно розпливається, да? Не холодно їм. Нормально. Та дроби кинути. Щось ти його застряв по центру. Помишником заклав. Речі нормально, переселення пройшло нормально.